Шляхетність, добро та допомога. Ці слова асоціюються з діяльністю Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра». Все тому, що за роки своєї кропіткої та безцінної праці родина Матициних реалізувала десятки благодійних проєктів. Аби розповісти громадськості про головну місію фонду, у стінах міської художньої галереї розпочала роботу фотовиставка «З вірою в добро», а також відбулась презентація одноіменної книги, у якій розповідається про результати благородних справ фонду. Надо думати о людях, надо людей уважати і любити. І вони відповідають тим, а якщо ти тільки гребеш, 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 ну і що? Ну, в результаті, що ти оставив на цій землі? А я хочу, щоб все було. Вот і все. Присвячені урочистості 75-му ювілею почесного громадянина міста, засновника і почесного президента Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра» Володимира Митрофановича Матицина. Доброчинця привітав та подякував міський голова Віталій Малецький. От імені всіх кременчужан, от імені всіх жителів нашого огромного регіону Кременчуцького, ми вас поздравляємо з очередним етапом, з очередним шагом вперед, який дозволяє двигатися всьому нашому городу, всім нам вместе з вами. Гості згадували про шляхетні справи благодійників і дякували їм за це. Це було давно, працював я в маленькій школі сільській в Яленцях, і у вчительки заболіла дитина. Так захворіла, дуже захворіла, думав, як допомогти. Володимир Митрофанович поїздив в село, підходжу, говорю, Володимир Митрофанович, так треба допомогти вчительці, дитині її. Та яка проблема? І цей хлопчик виріс, зробив операцію, виріс, дорослий. І коли я зустрічаюся з вчителькою, вона завжди говорить, що коли я не буваю в церкві, то ставлю свічку за здоров'я Володимира. Тому дякую вам. Саме в маленьких таких справах, з маленькими людьми, але в великих справах і пізнається людина. Ви нашому городу дарите тепло. Тому ми від всієї нашої культури, від всіх кременчужан, хочемо преподнести вам такий символічний подарунок. Кременчук в вашому серці, а ви в серці кременчужан. В унікальній книзі можна побачити програми та проєкти благодійного фонду, його стратегії та принципи роботи. Об'ємна та цінна книга була створена завдяки плідній праці колективу авторів. Я хочу поблагодарити і виразити спільну благодарність основателям і попечителям фонду, сім'ї Матицина, любимому городу в лице мера за підтримку і допомогу в реалізації програм, партнерам фонду за доброту і відзивчивість. Огромное спасибо соавторам книги с Верой Дорогой, Гашинской Алле Павловне, Остапенко Алине Анатольевне, Рахмановой Надежде Ивановне. Мы рады, что у фонда так много друзей и надеемся на продолжение плодотворного сотрудничества. Дружина Володимира Митрофановича Тетяна Юрівна щиро сподівається, що сумлінна праця їхньої родини, співробітників благодійного фонду «Джерело Дніпра», спільно з усіма причетними до його діяльності, допоможуть зробити життя кращим. Вся эта работа, которая проделана, это можно финансировать, но никогда не сделаешь ее без людей. Вот я благодарна всем, кто вместе с нами разделял наши идеи. Вот тут как раз все люди. Душа художественная, это у нас Родин, музей, библиотека, все работают с нами. Я благодарю людей, только с людьми можно сделать эти хорошие дела. Не словом, а ділом. Саме таке життєве кредо Володимира Митрофановича Матицина. Ведь зло-то легко сделать, нагадить очень легко. А добро, оно должно быть продуктивным, понятным и доброжелательным. Она идет от всего сердца, пожеланий. И чтобы вы были все здоровы, все бы, чтобы у вас было в доме хорошо, тепло, уютно. Чтобы у вас была любовь, понимание, очень важно. Побачити результати багаторічної роботи благодійного фонду у фоторепортажі може кожен кременчужанин з 18 вересня по 11 жовтня у Кременчуцькій міській художній галереї. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.